Добрий вечір. Якщо ви зараз нас бачите, це означає, що ви маєте можливість долучитися до нашого прямого ефіру, який ми називаємо «Ефір з фахівцем». Сьогодні тема у нас надзвичайно важлива, насправді вона є актуальною вже рік і 3 місяці, однак питань менше не стає. Тому сьогодні ми запросили Юлію Соколову, вона є комерційною директоркою АТ «Закарпатгаз», і будемо задавати питання, які найчастіше задаєте ви на Фейсбуці безпосередньо. І якщо є ще якісь конкретні питання у вас до пані Юлії, задавайте їх зараз у коментарях, будемо озвучувати. Те, що в процесі прямого ефіру не задамо, не встигнемо, так, бо ми маємо певний регламент, то відповімо в письмовому вигляді уже після безпосередньо трансляції. Добрий вечір, Юлія Валеріївна. Добрий вечір, шановні наші споживачі. Дуже рада сьогодні відповідати на ваші запитання. Давайте розпочнемо з того, що враховуючи, що сьогодні 30 березня, уже скоро 1, і це такий період, коли там Закарпатгаз починає масову інформаційну кампанію, що передавайте показники лічильників газу. Є багато методів, але для чого? Не всі розуміють, для чого передавати показники. Чи можете ви нам просто розказати? Звичайно, можу. Однією з функцій оператора газорозподільчих мереж, яким на території Закарпатської області є АТ «Закарпатгаз», є функція з обліку природного газу. Задля того, щоб оператор зміг якісно виконати цю функцію, щоб ви в платіжки отримали саме ті куби, які ви фактично спожили, на споживача покладено зобов'язання з 1 по 5 числа місяця наступного за місяцем надання послуги, за місяцем, в якому спожитий фактично газ, передавати фактичні показники вашого лічильника. Тобто показники лічильника необхідно зафіксувати станом на ранок 1 числа чи на пізній вечір 30-31 числа місяця, в якому здійснювалося споживання, та в будь-який зручний для вас спосіб надати оператору ГРМ АТ «Закарпатгаз». Це можна зробити, направивши СМС чи внести дані в особистий кабінет, скориставшись Viber-ботом чи безлічу інших способів, які розміщені, з якими можна ознайомитися і на нашій сторінці в Фейсбуці, і на нашому інтернет-сайті. Давайте я трошечки зачеплюся за слово «оператор ГРМ». Є частина споживачів, які не розуміють, про що саме йдеться, хто такий оператор ГРМ, для чого він потрібен, і задають, наприклад, багато питань, які стосуються постачальника газу. Давайте, можливо, так дуже коротко пояснимо різницю, відмінності між цими поняттями. Структурами. На сьогоднішній день умови функціонування ринку природного газу є такими, що повністю відокремлені функції розподілу природного газу і функції постачання природного газу. Що це означає на практиці? Оператор ГРМ, яким є на території Закарпатської області АТ «Закарпатгаз», це газорозподільча компанія, яка здійснює розподіл природного газу чи доставку природного газу, як це прийнято говорити ще, чи транспортування природного газу розподільчими мережами. Тобто здійснюється фізична доставка належного споживачу природного газу, який він придбав у постачальника, будь-якого постачальника, до його газоспоживаючих приладів. Також до функцій газорозподільчої компанії АТ «Закарпатгаз» входить ряд обов'язків щодо утримання, щодо налаштування, забезпечення працездатності газорозподільчої системи краю, щодо обліку природного газу, як ми вже казали, функція повірки лічильника, функція установки лічильників згідно інвестпрограми тим споживачам, які ще не мали лічильника, не мають на сьогоднішній день лічильника і здійснюють розрахунки за нормами споживання. Функція прийом споживачів у центрах обслуговування клієнтів, робота аварійно-диспетчерської служби, і ще, може, про щось забула, все це ті функції, завдання, які виконує саме оператор газорозподільчої мережі чи газорозподільна компанія, яка має відповідну ліцензію, і на території АТ Закарпатської області це є Закарпатгаз. Постачальник природного газу здійснює виключно продаж природного газу як товару.
І, відповідно, постачальників є не один на території. Постачальників є не один. На сьогоднішній день і населення, і юридичні особи вільно обирають собі постачальника. Є ринок природного газу, постачальників природного газу, і постачати природний газ будь-якому споживачу може будь-який з обраних ним постачальників. Дякуємо. Давайте підсумуємо коротко те, що ви щойно сказали. Тобто, якщо питання стосується спожитого газу або ж безпосередньо плати за спожитий газ, то це питання постачальника. До постачальника, Якщо у нас йдеться виклик аварійної служби, якщо це заміна газопроводу з певних причин, і от різні названі вами функції, то це оператор ГРМ, тобто АТ «Закарпатгаз». Так, це совершенно вірно. Так, але саме якраз багато людей говорять про те, що що там доставка, ніби десь краник відкрили, тут краник впустили, і воно собі саме рухається тими трубами. Але ж насправді є обладнання, яке регулює цей тиск, і навіть багато хто, не ідучи містом чи іншим населеним пунктом, не помічає ці жовті шкафчики, які називаються ШГРП. Що це таке, для чого вони потрібні? Це газорегулююче обладнання, яке є складовою газорозподільчої мережі, і завдяки якому підтримується належний тиск, завдяки цьому тиску, перепаду цих тисків, забезпечується належний тиск і рух природного газу в газорозподільчій мережі. Для чого вони створені, для чого вони існують? Вони регулюються, обслуговуються постійно, профілактично, і здійснюється настройка цього обладнання для того, щоб при зміні режимів споживання населення і непобутові споживачі отримували газ в належній кількості, належного тиску, належної якості. Якщо функціонують ці всі прилади належним чином, то і в першій хаті на вулиці, і в останній однаковий тиск газу і однаково можуть користуватися і на першому поверсі, і на 7-му поверсі газом. Якщо б всього цього не було, то таких процесів би не відбувалося і було б безліч проблем. Окрім, насправді, безперебійного газопостачання, це є і безпека споживачів. Тут нещодавно якраз показували відео, в якому в Китаї як перетранспортують газ, і насправді це не дуже не дуже хороші бувають наслідки такого перевозки. Але, а якщо за розподіл не сплачувати? Якщо за розподіл не сплачувати, то ставиться під загрозу основні функції, основні задачі нашого підприємства – це безаварійне і безперебійне газопостачання, оскільки плата за розподіл, тариф за розподіл є єдиним джерелом фінансування всіх абсолютно витрат нашого підприємства. Тобто і робота аварійно-диспетчерської служби, аварійні ремонти, планові ремонти, заміни газопроводів, газорегулюючого обладнання, регулювання – все це здійснюється за рахунок тарифу на розподіл природного газу. Жодних інших джерел надходжень фінансів наше підприємство не має. Тому, не сплачуючи за розподіл, кожен споживач, який це робить, ставить під загрозу існування, надійне функціонування газорозподільчої мережі краю і ставить під загрозу взагалі наявність такого блага, як газопостачання в нашому краї. До речі, на сьогоднішній день заборгованість закарпатців за послугу з розподілу складає 50 мільйонів гривень. В тому числі майже 14 тисяч краян жодного разу в період з 1 січня 2020 року по сьогоднішній день не оплатили послугу з розподілу. І сума їх заборгованості складає майже 11 мільйонів. Всі ці гроші – це гроші недоотримані і не вкладені в реконструкцію, ремонт, модернізацію газорозподільчої системи Закарпаття. Я дивлюсь, чи є в нас зараз запитання. Так, вони є, вже з'являються потроху, але давайте, можливо, ще перед цим, як задавати питання споживачів, уже неодноразово і в ЗМІ, і на сторінці в Фейсбуці, і на офіційному сайті Закарпатгазу була інформація про те, яким чином розраховується безпосередньо вартість за послугу з розподілу. І навіть якщо подивитися в квитанцію, я думаю, що кожен може побачити, у кожного така є квитанція, Так. То безпосередньо, якщо ми говоримо про постачальника, то вони сплата йде в місяць у місяць.
верніше, не в місяць у місяць, а місяць за попередній місяць. Да? Тобто у березні ми сплачуємо за спожитий у лютому. Так. А за послугу з розподілу якраз іде місяць у місяць, да? За Да. квітень, Так, наприклад. це ж- даний. Чому так? Як це розраховується? Буквально, якщо можна, на кілька. Тому що питань є насправді багато. Я спожив там буквально кілька кубів, а чому я маю сплатити набагато більше, ніж я спожив? Ну, по-перше, тут треба трошки розділити це питання, як вираховується плата за розподіл. Вже ми неодноразово про це розповідали, ще раз повторюся. Базисом для розрахунку плати за розподіл є обсяг природного газу, спожитий протягом попереднього газового року конкретним споживачем чи дворогосподарством. Газовий рік – це період з 1 жовтня попереднього, в даному випадку 2019 року, по 30 вересня 2020 року. Цей обсяг є базисом для розрахунку обсягу плати за розподіл в 2021 році. Цей обсяг ділиться на 12 рівних часток, отримуємо місячний обсяг послуги з розподілу і множимо на діючий тариф. На сьогоднішній день тариф за послугу з розподілу складає 2 гривні 14 копійок з ПДВ. Чому так? Чому саме стабільні рівні суми, які сплачуються місяць в місяць? Тому що, ще раз повертаємося, витрати на утримання, на функціонування оператора ГРМ є стабільними протягом року. Тому і надходження коштів мають бути стабільними, щоб вони могли бути сплановані і вчасно виконані. І в повному обсязі. Також хочеться ще наголосити про те, що багато людей говорять, чому саме ми вже сплатили в минулому році цю суму і зараз ще раз платимо. Це абсолютно хибне твердження, тому що це є просто такий механізм розрахунку. Це не є повторна оплата того ж самого обсягу чи щось таке, як люди розповідають. До прикладу, приведемо такий приклад. Да? В минулому році ви сплачували за розподіл з базису 1200 кубів, тобто 100 кубів, що щомісячно сплачували. Але протягом минулого року зекономили, перейшли на альтернативу чи не проживали частину року і спожили 403 куби за рік. Базисом цього року, незалежно від того, скільки ви фактично споживаєте, будуть ці 403 куби. А спожити ви можете в цьому році вже 3000 кубів, за які ви будете розраховуватися вже наступного року. Тут якраз питання. Я спожив 112 кубів за весь минулий рік. Підставляю до формули і виходить 20 гривень. А квитанція приходить по 56 гривень кожен місяць. Чому так? Можливо, предположимо, да, так, припустимо, що це стосується саме однієї ситуації, яка може бути. На сьогоднішній день нормотворцем НКРЕКП встановлено мінімальні розміри плати за розподіл природного газу, і залежать ці мінімальні розміри від видів використання природного газу. Як може використовуватися природний газ? Виключно для приготування їжі, це коли в оселі наявна, прийнята в експлуатацію лише газова плита. Для таких споживачів річний обсяг розподілу мінімальний встановлений на рівні 39 кубів на рік. Незалежно від того, скільки споживач спожив. Якщо менше, ніж 39 кубів, він має сплачувати за послугу з розподілу з базису 39 кубів на рік. Якщо в оселі наявна плита і колонка, яка використовується для підігріву води, то мінімальний розмір плати за розподіл складає 126 кубічних метрів. Якщо наявне також газове опалення, то базисом для розрахунку оплати мінімальним обсягом оплати за розподіл є 314 кубічних метрів. Тому, можливо, це звернення, ця скарга споживача пов'язана якраз з тим, що по факту було спожито 112 кубів, але наявна плита, колонка і котел, чи плита та двоконтурний котел, і такому споживачу нараховується з базису 314 кубів на рік, і плата виходить, якщо помножити на тариф, близько 56 гривнів на місяць. Так, зрозуміло. Ще одне питання, будь ласка. Добрий день. У моєї мами доставка газу в місяць виходить 67 гривень. І кожен раз вона ходить на пошту платити, а там беруть комісію. Чи можна якось без комісії платити, або ж заплатити за раз один раз за все?
Звичайно, можна. Можна платити і без комісії. Якщо б син допоміг своїй мамі, то можна сплатити, а може і мама вміє вже користуватися засобами, да? То можна сплатити через мобільні додатки Ощад Приват 24 без комісії, можна сплатити через систему 104, мобільна система платежів. Також для кожного споживача, якраз не зря у нас тут є комісія, є вартість, така рядочок, вартість замовленої потужності до кінця 2021 року, де вирахована вже вартість послуги з врахуванням проведених оплат до кінця 2021 року в даному випадку. І кожен споживач може розрахувати, як йому вигідніше, чи щомісячно сплачувати, чи сплатити одну суму до кінця року і вже не ходити не на пошту, не в якесь відділення банка і не витрачати додаткові кошти на банківську комісію. Вважаю, за можливості це дуже слушно і дуже зручно. Давайте заакцентуємо увагу, що от де у нас є квитанція за розподіл газу, таким жирним вартість замовленої потужності до кінця 2021 року. Тобто, якщо людина сплатить цю суму, то до кінця цього року її питання це вже повністю знімається. Питання повністю закрите, вона повністю розрахувалася за послугу з розподілу. Дуже коротке питання, якщо можна. Якщо у людині треба заплатити за послугу з розподілу, ну, наприклад, там 300 гривень, так? Чи може вона піти і заплатити 250? Наскільки це критично? Чи можливо, наприклад, там заплатити 400? Ну, я чому питаю? Тому що, наприклад, тут чітко написана сума, яка є. Наскільки це критично? Тому що хтось каже, от я там можу зараз заплатити, але ну трошечки там менше, одну не виходить. Ну, взагалі, то ми завчасні і повні розрахунки. Але якщо є можливість сплатити частково, це, звісно, краще, ніж нічого не сплатити. Абсолютно, однозначно, це краще, ніж сплатити нічого. Ви можете сплатити суму, яку маєте можливість, і не обов'язково, що ця сума має копійка в копійку відповідати сумі, вказаній у квитанції. Ми завчасні повні розрахунки, ще раз наголошую, але якщо немає такої можливості, то хоча б частково сплачувати по мірі своєї можливості, все ж таки просимо наших споживачів. Дуже дякуємо. Насправді це така тема, коли не вистачить і 2, і 3 годин розмови, але основне, ви нам розповіли, яким чином сплачувати чи передавати показники можна буде дати ще окремо в коментарях до даного відео. Якщо хтось буде бачити уже в запису безпосередньо цей ефір, то може теж задавати питання. Юлія Валеріївна, сподіваюся, нам допоможе відповісти на всі питання. Ми дуже раді відповісти на всі питання наших споживачів за продуктивний діалог і дякуємо всім споживачам за те, що ви з нами, і за вчасні, повні розрахунки за послугу з розподілу. За те, що допомагає мати тепло, комфорт і затишок у ваших домівках. І зробимо анонс на наступний ефір. Він буде стосуватися технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Що це таке і кого це стосується, вже поговоримо наступного тижня.